Підйомник то працює, то стоїть. Ліфти по провулку Фортечному 19 постійно вимикають після 22-ї години, а також на свята. Місцеві жителі обурені, тому звернулися до народного контролю. Перед тим, як вивезти Вовчика на вулицю, пані Юлія спочатку перевіряє справність підйомника. Каже, спускати, а потім піднімати сходами дитину та велосипед не в її силах. Почався дачний сезон, приїжджаєш вечором з дачі з дитином, заносиш все це пішком на п'ятий етаж. І зимою так же саме було, і зимою раніше відключали ліфт на вихідні, могли і в 7 вечора, і в 6 вечора відключити в воскресенье. На Пасху вони теж відключили в 8, то ли в 8:30, ліфт не працював, і прийшлося з дитином, з велосипедом підніматися на 5 етаж. Це дуже неудобно, катастрофічно. Страждають від таких перебоїв і ті мешканці, які працюють допізна та в кого проблеми зі здоров'ям. У мене муж, у нього з серцем проблеми, і теж підніматися кожен вечір після 10 вже ліфт не працює, і тяжело. Аби спитатися, чому ліфти вимикають так рано, журналісти народного контролю йдуть до місцевих ліфтерів. Там кажуть, працюють за встановленими нормами. По техніці безпечності робочі є, 6:12. У Кіровоградській ліфтовій компанії кажуть, готові піти на те, аби ліфти працювали цілодобово. Тариф не передбачає круглосуточної роботи ліфта. Для цього ми розробляємо тариф на цілодобову роботу ліфтів, на її диспетчеризацію і подаємо, якщо це всіх задовольнить, будь ласка. З ініціативою забезпечити цілодобову роботу ліфтів виступив координатор місцевого громадського руху «Народний контроль» Сергій Михальонок. Він подав депутатський запит на міське управління житлово-комунального господарства. Ми звертаємося до управління житлово-комунального господарства з тим, щоб вони розробили програму щодо забезпечення цілодобової роботи ліфтів по всьому місту. Ми будемо вимагати, аби підняття тарифу за необхідності було мінімальним для громадян. Для цього, ми вважаємо, треба провести експертний розрахунок тарифу. Народний контроль слідкуватиме за тим, як міські чиновники розглянуть таку ініціативу. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.